Стільки донорів не бачив за 35 років роботи. Під час повномасштабної війни зросла кількість людей, які здають кров. Наше завдання – вибити ворога та повернутися додому живим. Військовослужбовець Микола Вайда повернувся з-за кордону, щоб захищати батьківщину. У Тернополі внутрішньо переміщених дітей навчали мобільної зйомки. З 8:30 в обласному центрі служби крові триває акція до Всесвітнього дня донора. Охочих здати кров – черга. Олександр Васильєв – боєць добровольчого медичного батальйону «Госпітальєра» з Києва. У Тернополі проходить підвищення кваліфікації. Розповідає, найбільше кров потрібна бійцям у стабілізаційних пунктах на передовій. Якщо ми привозимо стабільного пораненого, то це втрата крові мінімум літр. Тобто це дві порції донорської крові, 2,5. Якщо травматичні ампутації, то мінно-вибухові травми, то це дуже багато крові. Ну, навіть не літрами і не тонами. Лариса Будень – мама бійця ЗСУ. Каже, сьогодні здає кров вперше. Зробити це її надихнули військові. Кров здаю перший раз, тому що прочитала оголошення в засобах масової інформації, що є нагальна потреба для крові для воїнів ЗСУ. Так як в мене син зараз служить в Збройних силах України і приймає участь в звільненні Донецької області від загарбників, то бажання здати кров в мене було більш ніж достатньо. Так як зараз вже почався контрнаступ і відповідно, напевно, багато є хлопців поранених, і тому, напевно, всім потрібно долучатися, хто чим може допомогти, і закликаю всіх знайомих також прийти і здати кров або робити те, що можуть зробити, щоб ми швидше звільнили нашу державу від окупантів. Загалом під час сьогоднішньої акції кров здали 100 донорів, розповідає виконувач обов'язків гендиректора обласного центру служби крові Петро Лучанко. Каже, такої кількості донорів, як під час повномасштабної війни, не бачив за 35 років роботи. Нас, крім хворих, людей, які потребують перинатальні центри, обласні лікувальні заклади, є ще потреба для Збройних сил України. І тому вона є постійна, бо вони приїжджають сюди, привозять цих ранених солдатів, які захищають Україну. Потреба є проблематична деколи, виникає, коли є, скажімо, четверта мінус, там, третя мінус, рідкісні групи крові. У нас є база даних, і ми таких людей час від часу викликаємо. Але на сьогоднішній день ми цілком забезпечені всіма групами крові. Донорську кров передають до медзакладів. Такий вигляд має банк крові у другій міській лікарні. Ми беремо в банк крові тільки плюсову групу, резус плюс. Резус мінус, то ми вже тоді замовляємо, якщо, наприклад, нам приходить заявка з відділу, і ми тоді замовляємо в станції переливання. Замовляти кров третьої групи з резусом мінус довелося для 69-річної тернополянки Лесі Чопик, каже виконувач обов'язків завідувача терапевтичного відділу лікарні Богдан Депутат. Розповідає, аби стабілізувати її стан, спричинений анемією, довелося двічі переливати кров. Поступила скаргами на виражену загальну слабість, задишку спокою, що не могла навіть самостійно пересуватися. Після проведення ендоскопії ми виявили, що в неї є велика виразка піларичного відділу шлунку розміром 1,6-1,8, яка, ну, скоріше всього, що раніше підкровила, в зв'язку з чим такий гемоглобін низький. Після переливання крові жінка почувається краще. Зараз її лікують виразку. Каже, вдячна донорці, яка врятувала її життя. Я дуже вдячна, що в нас є донорство, нашим донорам, за те, що вони так допомагають нам практично з того світу витягнути. Діана Качуровська, Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі прощалися з 45-річним командиром зенітно-ракетного взводу Денисом Кузнєцовим. Він загинув 10 червня у Запорізькій області. До повномасштабної війни чоловік був спелеологом, географом, мандрівником. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, командиру 3-го відділення зенітно-ракетного взводу військової частини А7120
молодшому сержанту Кузнєцову Денису Анатолійовичу. 10 червня 2023 року вірні військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпечення оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації під час танкового обстрілу в районі населеного пункту Ольгівське Запорізької області, загинув за нашу батьківщину. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, знайомі та бойові побратими. Сергій Епіфанов, також спелеолог, каже, був знайомий з Денисом. Ми працювали разом в печерах, досліджували, знаходили нові продовження. Багато експедицій пройшли разом. Він завжди усміхався. Добрий. Завжди допомагав всім, кому міг. Завжди допомогу показував всім, кому тільки мог. Сергій розповів, у Дениса була улюблена печера Озерна, яка розташована у Чортківському районі. У нас одна улюблена печера – це Озерна. У нас всіх улюблена печера Озерна. Ми всі разом там працювали, починали з неї. Розвивається вона. Вже має 146 кілометрів. Одна з найбільших гіпсових печер світу. Вона красива, там підземні озера. От ми нею займаємося багато років. Ми її займаємося багато років. Другий побратим Дениса Кузнєцова Віталій Андраш, також спелеолог. Він розповідає, дружили з Денисом майже 20 років. Разом і служили в одному батальйоні. Пригадує, воювати Денис пішов у вересні 2022 року. Товариш був надійний побратим, завжди допоміг, міг розрадити. Там на позиціях сиділи, балакали завжди, щось розповідали, згадували, на майбутнє планували. Видатний спільолог, товариш, знаю, освічена людина дуже була. Весь Тернопільський область обходила, природознавство, географія, все-все-все. У нас одна була спільна мрія, у нас є печера Озерна, то ми там мріяли, щоб вона була 500 кілометрів більше. Зараз має 140 кілометрів, а так ми завжди шукали, рили цей нові лабіринти. Поховали Дениса Кузнєцова на Алеї Слави на Миколинецькому кладовищі. В захисника залишилася дружина, мати та сестра. Найкраща людина в сім'ї, вдома, для дружини, для мами, для мене. Ми лишилися одні жінки. Він міг не йти, тому що теж мав і захворювання. Але він тоді казав, я буду захищати кожен сантиметр землі. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Правоохоронці Тернопільщини розповіли про правила безпеки дітям, які відвідують літній табір. Ми дізналися, що в час літніх канікул не можна плавати далеко в річці і не можна понирятися в воду. Вони арестовують, наприклад, це. І все нам допомагають виграти війну. На зустрічі з дітьми також був службовий собака. Мені найбільше подобалось про собаку, він був дуже розумний. Спеціалісти вибухотехнічної служби показали дітям, як виглядають вибухонебезпечні предмети та розповіли, як з ними поводитися. Така робота проводиться для того, щоб попередити їх про ті небезпеки, які несе сьогодення. Це в умовах замінувань шкіл, а також, якщо вони знайдуть якісь вибухонебезпечні предмети, щоб вони могли їх для себе ідентифікувати, що вони несуть небезпеку, що це не іграшки. У часі війни вона є регулярною, будемо так казати. І це є дуже необхідною, тому що здоров'я і безпека життя і здоров'я дитини, людини є на першому місці. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопіль. Військовослужбовець Микола Вайда на початку повномасштабного вторгнення Росії працював у Польщі. Каже, вирішив повернутися і йти на війну добровольцем. Хлопці мені написали і кажуть, розпочалося. Там без вагань було. Зразу сказав, все, я вертаюся додому. Микола Вайда розповідає, його дружина у цей час була вагітною. Каже, спочатку не розповідав їй про своє рішення. Вона вже догадувалася, що я її брешу, бо брат рідний вже на той час вже був на фронті. Не хотів, щоб вона хвилювалася, на той момент вона була вагітна. За рік часу я сина бачив, можливо, навіть не 20 разів. За дні, це не були дні, це буквально декілька годин.
Після навчань на полігоні Микола пішов служити в артилерію. Розповідає, упродовж року воював на Київщині, Чернігівщині та Харківщині. Наша піхота наступає, ми їх прикриваємо. І на два кроки далі від них стріляємо. Це дуже відповідально. Це дуже тендітна робота. Хлопці в нас, я вважаю, що мої хлопці всі спеціалісти. Я думаю, що навіть американські спеці такі не вистрілюють стільки снарядів за день, скільки там наша одна гармата. До повномасштабного вторгнення Микола воював на Сході у 2018 році. Каже, тоді російсько-українська війна була іншою. Моменти війни до 24-го числа – це були переважно вже… Це була окопна війна, це була одна лінія фронту, вона вже там, в 18-19 році вона так суттєво не змінювалась. Після 24 лютого війна кардинально змінилася. Постійні авіабомби, артилерійські масові обстріли. Микола розповідає, перемогу мріють відсвяткувати разом з братом, теж військовослужбовцем. На дану хвилину задача вибити ворога разом з моїми побратимами і живими, здоровими повернутися додому. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне, новини, Тернопіль. Як правильно використовувати камеру телефону та виставляти світло? Фотограф Юрій Гудь проводить майстер-клас для дітей-переселенців. Навчатися фотографувати прийшов 13-річний Олександр Касяненко. Він переселився з Харкова. У моєї мами є фотоапарат, і я з нього питався знімати фото. В мене не всі фото виходили, але більш частина виходила. Тому для мене цей захід також корисний дуже. У тренінгу взяли участь діти віком від 13 до 16 років. Марія Лугова з Чернігова каже, мріє стати фотографинею. Зараз я хочу поступати на фотографування. Мені це цікаво, я би хотіла дізнати щось більше. Юрій Гудь розповідає дітям теорію. Згодом кожен може спробувати зробити фото. Сьогодні приділимо увагу конкретно налаштуванням. Частково поговоримо про світло фотографії і про композицію. Ці штуки ми будемо не просто проговорювати, а будемо практикувати. Тобто, зазвичай йде кусочок теорії, потім я ділю дітей на або на пари, або на невеликі групи, в яких вони просто це все перевіряють на практиці. Тобто, це такі ніби коротко, по суті, і то, що можна використовувати, просто взяти і використовувати зразу після заняття. Нічого зайвого. Захід організувала громадська організація «Жінки в Україні». Проєкт фінансує Європейський Союз, розповіла координаторка проєкту Анастасія Сохацька. Такі заходи допомагають дітям влитися в суспільство, в колектив, полегшити їхнє психологічне сприйняття ситуації, так як їм довелося покинути свій дім. І дані майстер-класи допомагають їм, наприклад, вони знайомляться, згуртовуються, а потім далі навіть деякі діти спілкуються між собою, тобто стають друзями. Дані майстер-класи по фотографії відкривають їм можливості зараз дуже багато фріланс-роботи саме на фотографію, на постановку кадру. За словами Анастасії Сохацької, роботи учасників проєкту представлять на виставці «Творимо, знайомимося, вчимося як вдома». Сніжана Заверука, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.